25 жовтня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час» традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Наслідки отруєння, порушники затримані. Колеги РДА обговорили важливі питання. Дочекались капремонт вулиці, неукріплений фундамент, небезпечний будинок. Квест про ООН, завдання для студентів. Спортивні змагання, вперше на Закарпатті. Чергові втрати на Сході. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції четверо військових загинули. Ще четверо отримали поранення. Про це на брифінгу 25 жовтня розповів речник Міністерства оборони з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Безповоротних втрат сили АТО зазнали у Новолуганському. Двоє загиблих – Мар'їнці, один загиблих та Водяному, один загиблий. На Закарпатті 22 родини учасників АТО придбали нове житло. 11 родин загиблих військовослужбовців та 9 інвалідів першої-другої групи з числа військовослужбовців, учасників АТО, які стали на облік у минулому році, придбали собі житло. Грошову компенсацію, загальну суму майже 12,5 мільйонів гривень, закарпатці отримали за рахунок державної субвенції з частковим дофінансуванням з місцевих бюджетів. Минулоріч на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Bad Rabbit – новий вірус-шифрувальник атакував Україну. Нову хакерську кібератаку в Україні було здійснено 24 жовтня на низку держпідприємств, серед яких Міністерство інфраструктури, Міжнародний аеропорт Одеса та Київський метрополітен. Суть роботи вірусу така – хакери просять своїх жертв перейти за посиланням на один із сайтів, де запускається автоматичний лічильник часу. У підсумку хакери просять перерахувати їм 283 долара, обіцяючи в іншому випадку знищити всю зашифровану інформацію. За оцінкою ЕСЕТ, за один день атаки вірусу піддалися комп'ютери в декількох країнах. Більшість з них, 65%, були в Росії. Ще 12% – в Україні. Атаковані були також комп'ютери в Болгарії, 10% – в Туреччині, 6% – та Японії, 4%. Кіберполіція повідомила, що випадки поодинокі. Говорити про масову кібератаку не доводиться. Служба безпеки заявила, що зупинила поширення вірусу. Правоохоронці знайшли підлітків, які розпилили перцевий газ в Ужгородській школі. Нагадаю, вчора в приміщенні закладу близько 11-ї години поширився їдкий запах. Дітей та педагогів евакуювали. Більше десятка учнів через погане самопочуття доправили до лікарні. Тож, яка відповідальність чекає на порушників, розкаже Андрій Білканич. Повідомлення про ймовірне отруєння школярів Ужгородської загальноосвітньої школи номер 9 невідомою газоподібною речовиною вмить облетіло все місто. Завдяки оперативній реакції вчителів навчального закладу та рятувальних служб ситуацію швидко взяли під контроль. Однак 13 дітей все ж таки потрапили до лікарні. Цього ж дня керівництво міста зібрало комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На комісію були запрошені представники школи, які доповіли все, що там відбувалося, представники медичного закладу, який приймав потерпілих, працівники органів поліції, які доповіли про стан проведення слідчих дій, а також ММС. В результаті були заслухані всі сторони, всі учасники цієї комісії. Зібравши всю інформацію від проведених слідчих дій, вдалося визначити невідому газоподібну речовину. Нею виявився перцевий газ, який був розпилений із 100-міліметрового балончика. Вони зазвичай використовуються для самозахисту та не потребують спеціальних дозволів. Як розповідає заступник міського голови, всі діти, які звернулися до медиків, вже перебувають вдома. Діти були госпіталізовані лише з метою запобігти або виявити степінь їхнього отруєння. На сьогодні всі діти виписані, вже більшість знаходиться вдома, ще декілька дітей знаходиться у медичному закладі. І я думаю, що просто батьки на роботах і не мають можливості їх забрати. Але діти вже виписані в нормальному задовільному стані. Правоохоронцям також вдалося встановити ймовірних винуватців. Ними виявились двоє 16-річних юнаків, один з яких і мав газовий балончик. Проводячи опитування, хлопці зізнали, що саме в такий спосіб хотіли привернути увагу однолітків. Варто зазначити, що один із винуватців не був учнем школи, в якій трапилась подія. Це двоє 16-річних хлопців. Один із них – це є учень 11 класу навчального закладу, де, власне, трапився цей інцидент. Інший – це його товариш, одноліток. З ними проведено вже бесіду, їх опитано, вони розповіли самі, що як було.
В них вилучили цей балончик, який вони використали, з перцевим газом, ємкістю 100 мл. Вони розповідають, що вони просто хотіли справити враження на своїх однолітків. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Однак, враховуючи, що винуватці є неповнолітніми, відповідати за скоєне можуть їхні батьки. Також в поліції не виключають зміну статті, та це залежатиме від ступеня отриманих наслідків заподіяного здоров'ю потерпілим. З початку року в Україні в результаті пожеж загинуло понад 1200 людей. Про це повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Статистика свідчить про те, що найчастіше жертвами вогняної стихії стають літні люди, а також багатодітні сім'ї та громадяни, які опинились в складних життєвих умовах. Стан ведення Державного земельного кадастру та реалізація програми «Доступні ліки» – питання, які обговорювали 25 жовтня на засіданні колегії Мукачівської РДА. Також не оминули інші важливі проблеми району, зокрема, вирішували, як зупинити поширення африканської чуми свиней. Також торкнулись питань соціального захисту населення. Побувала на засіданні Олександра Балух, тож далі вона розповість про все в деталях. Найперше усі члени засідання вислухали доповідь стосовно ведення Державного земельного кадастру на Мукачівщині. Начальник відділу говорив про те, що це за система та які норми вона встановлює. Встановлює процедуру визначення факту виникнення чи припинення права власності на земельні ділянки і права користування ними, та містить сукупність відомостей і документів про місце розташування та правовий режим цих земельних ділянок, класифікацію земель, кількісну та якісну характеристику розподілу серед власників та землекористувачів. Відтак слово взяла Вікторія Лані, головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги у Мукачівському районі. Доповідала про стан реалізації програми «Доступні ліки». За її словами, наразі здійснюється комплекс заходів щодо відшкодування лікарських засобів для хворих трьох форм. Серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу. Сума затверджених коштів на 2017 рік за реалізацію державної програми «Доступні ліки» для Мукачівського району – одна із найбільших в області – це 1 885 700 гривень. На цю суму уклали угоди із 22 аптеками міста та однією у районі – села Дерцен. З початку реалізації державної програми на наш рахунок надійшла сума 1 402 500 гривень, а саме це 74% від запланованої на рік. Після повного розгляду питань з порядку денного засідання колегії почали обговорювати актуальні теми і члени Ради регіонального розвитку району. Передусім торкнулися болючого – вірус африканської чуми свиней на Мукачівщині. Країна не готова до такої виплати, не передбачені кошти на виплату. Не передбачені кошти на боротьбу із цим захворюванням. І коли вона приходить, падає на голови кому? Сільським головам. Тут є дві форми. Перша і друга форма. Перша – блискавична. Да? Якщо б у нас пройшла блискавична форма африканської чуми, до місяця все поголів'я, свинопоголів'я у області було б знищено. Воно б загинуло само, і тоді б було нам легше. Бо, за словами Василя Туряниці, тепер за другої форми цього захворювання, що принеслося районом, ліквідувати наслідки буде ще складніше. В цій формі, навіть невизною ніхто з вас у селі з людей не буде могти завезти. Маємо приклад Коропець. Хто попретив, заховав, передав, продав свині. Так? Через 2-3 місяці всі загинули. І пішло перезараження. Люди думають, що от вони купили з Львівської області, тепер завозяться. Теж ми не маємо ні права, ні можливості, щоб контролювати цей виїзд. Відтак, голова Держпродспоживслужби порадив звертатися у відповідні органи, якщо хто-небудь зафіксує такий ввіз чи спробу продажу хворих тварин. Ну і насамкінець обговорили не менш актуальне питання – соціальний захист населення району. А саме, програму компенсації виплат за проїзд пільгової категорії населення. Програма подана на розгляд сесії районної ради. На даний час програму не затверджено. Торкнувся пан Нем'ю і теми субсидіювання у районі. Тепер всю цю базу 13 500 заяв на субсидії ми в ручному режимі знову перевносимо і перераховуємо на нового.
мало кого. Тепер ще у кого є діточки, у яких вже має бути оцей ідентифікаційний код, і ще і у цьому випадку виникають затримки. Ви всі знаєте, ми вам даємо списки, щоб ви казали людям, у кого призупинено, тому що є нестача документів. Тобто є такі документи, які виявилися для обрахунку нових. Також він наголосив і попросив членів ради нагадати про це людям. Заява на тверде паливо пишеться щорічно. І друге, є моменти, коли люди кажуть, у мене є паї, мені казали, мені субсидія не положена. То все неправда. До 50 тисяч прибутку не впливають на субсидію, пай не впливає. Людина може бути власником декількох домоволодінь, квартир тощо, дача, гараж. Немає різниці. Субсидія нараховується на прописаних осіб. Станом на 25 жовтня у всіх районах та містах Закарпаття, окрім Ужгорода та Мукачівського району, стартував опалювальний сезон. Усі установи, де приміщення опалюють твердим паливом, забезпечені вугіллям та дровами. Про це йшлося під час засідання енергетичного штабу облдержадміністрації, на якому розглянули стан проходження в області опалювального сезону. Як наголошувалося, у відомствах, де для обігріву приміщень використовують природний газ, слід своєчасно проводити публічні закупівлі блакитного палива на опалювальний період і наступний бюджетний рік та укладати відповідні договори. Оскільки рішення про початок опалювального сезону приймають органи влади на місцях, за результатами засідання керівництву Мукачівського району та Ужгорода рекомендовано прийняти відповідне рішення, аби забезпечити належні температурні режими в соціальній сфері. Україна покращила позиції у рейтингу Doing. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Наша держава піднялася на 4 сходинки і посіла 76-те місце серед 190 країн у щорічному рейтингу глобальної конкурентоспроможності Doing Business. А от український паспорт втратив позиції рейтингу безвізовості. З червня він опустився на 2 позиції в міжнародному рейтингу паспортів за рівнем свободи пересування світом. Український документ перемістився з 30-го на 32-ге місце, незважаючи на те, що раніше він дозволяв відвідувати без візи 119 країн, а тепер 120. Цю позицію паспорт України поділяє з Тайванем та Макао. Першу сходинку у цьому рейтингу посідає Сінгапур. Мешканці цієї країни мають право на безвізовий в'їзд до 159 країн світу. За Україною в рейтингу знаходяться Венесуела та Гренада. Росія посідає у цьому списку 41 місце. Її громадяни можуть відвідувати безвіз 108 держав. В Угорщині затримали 4 нелегалів та їх українських переправників. Між селами Тисадонь та Барабаш угорські правоохоронці затримали 4 в'єтнамців, 3 чоловіків та жінку. У них не було ні паспортів, ні документів, які б дозволяли перебування на території країни. Поліцейські на місці виявили й 2 громадян України, які, згідно з оперативними даними, допомагали іноземцям незаконно перетнути кордон. 48 та 46-річного чоловіка також взяли під варту. Їх 51-річний компаньйон, який мав перевезти мігрантів до однієї з країн Західної Європи, спіймали через 2 години у Вашарош-на-Мені. Проти зловмисників порушено кримінальну справу за підозрою в контрабанді людьми. На Тячівщині загинув мотоцикліст. У селі Калини водій мотоциклу не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем Ауді, що їхав йому назустріч. Обидва транспортні засоби поміщені на штрафмайданчик Дубівського відділення поліції. За фактом відкрито кримінальне провадження. У місті Перечин капітально ремонтують одну з вулиць – Гагаріна. На відновлення 300 метрів дорожнього полотна виділили кошти з Фонду регіонального розвитку. Долучилася до співфінансування і міська рада, на якому етапі роботи бачила Ірина Ковальчук. Капітальний ремонт вулиці Гагаріна у місті Перечин у розпалі. Підготовчі роботи позаду. Наразі підрядники встановлюють бордюри. Місцеві жителі нарікають, дорога давно потребувала капітального відновлення. Особливо обурені водії, адже кажуть, автівки треба постійно ремонтувати після їзди такими горе дорогами. Ужасно. Ну, така приблизно, так як там, ще хуже. Яма на ямі. Ями були великі. Ну. Попередньо міська влада подбала про комунікації. Так, відновили ливневі відводи, підготували гідранти, провели необхідні ремонтні роботи. Після цього 4 жовтня приступили до роботи підрядники. Согласно проєкту, провели демонтаж старих бордюрів, формування нових бордюрів,
буде нове дорожне полотно і тротуари. Вартість капітального ремонту вулиці Гагаріна – 1 240 000 гривень. Критикують люди, що чому осінню роблять. Та тому, що грошей у нас немає на ці заплановані на початку року. У нас вони надходять кожен день, і певна сума може назбиратись там по 9 місяцях, по 10 місяцях виконання бюджету. Тому, коли немає повністю на капітальний ремонт, то ми не можемо його розпочати. 300 метрів протяжність дороги, там запроєктовано відвод води в ливневу каналізацію, бруківка, мощення по обох боках. І покриття асфальтне. Завершити ремонтні роботи планують до морозів – за 3 тижні за сприятливих погодних умов. У Мукачеві мешканці однієї з багатоповерхівок бояться за своє життя. Нещодавно в їх будинку почали укріплювати фундамент. Та, вочевидь, про нього забули, адже вже тривалий час завершувати роботи ніхто не збирається. Євгеній Пасічник продовжить тему. Мешканці будинку номер 2 по вулиці Петефі бояться за власне помешкання та своє життя у ньому одночасно. Нещодавно почалося укріплення фундаменту, однак з невідомих причин його так і не продовжили, кажуть місцеві. Я хочу спросити у всіх властимущих, коли вони свої дома строять, вони би заливали себе фундамент в мороз. Вашому дому в цьому році зроблять капітальний ремонт по укріпленню фундамента. Радуйтесь. Ми радуємося. Тільки тут нікого немає, вже морози скоро підуть. Зиму обіцяють, вроді би, холодною. Стурбовані люди кажуть, на їхню думку, роботи підрядники виконують неякісно. Вони прислали двох мальчиків з педучилища, десь років по 15. Вони тут вигрібали сміття, вигрібали з цієї ями. І все. Встретила я прораба, лізінця. Александр Александрович, я йому говорю, коли це все закінчиться, що ви далі будете робити? Не хвилюйтесь, ми все зробимо, ми все поетапно будемо робити, все зробимо. Внаслідок цього у людей почалися тріскатися стелі. Люди побоюються, що в один момент вона може просто завалитися. А якщо все це упаде, ми вам дорожче будемо стоїти. Або похоронити, або просто нові квартири дати, в це я мало вірю, тому що ніхто з вас не розкошелиться. Напередодні жителі зверталися до чиновників, розповідали про свою проблему, проте результату ніякого це не дало. Ситуацію нам прокоментував начальник управління міського господарства. Ми контролюємо це до кінця грудня, воно повинно бути закінчено. По їхнім технічним процесам технагляд іде контроль за їхню роботу. Ми не можемо контролювати кожен день роботи підрядчиків, але вони повинні виконувати то по своїм технологічним проєктам. Вони відповідають за якість роботи і несуть відповідальність, і несуть гарантію за собою. Що гарантія буде 3 роки, чи 5 навіть років гарантії буде. І я не думаю, що їм зацікавлено, щоб робити щось не так. Варто сподіватися, що слова начальника управління міського господарства справляться та стануть реальністю. І роботи все ж таки будуть продовжені та виконані якісно. Українці надають перевагу алкоголю вітчизняного виробництва. Нове глобальне дослідження Nielsen споживчих переваг щодо походження бренду показало, що український споживач схильний купувати товари продуктових категорій у вітчизняних виробників, а товари непродуктових категорій – у міжнародних. Алкогольні напої – не виключення. Дослідження показало, що 1/3 українців обирає вітчизняний алкоголь. У той час прихильниками міжнародних виробників є 27% споживачів. Ще для 21% країна походження бренду не має значення, йдеться у тексті дослідження. Нагадаю, за оцінками експертів, український брендовий алкоголь відповідає світовим стандартам якості. В Ужгороді студенти УЖНУ провели квест на знання цілей розвитку ООН. Студенти факультету історії та міжнародних відносин напередодні активно готували свої доповіді під час виступу в інтелектуальній грі. Результати ж клопіткої роботи оцінювали запрошені гості та викладачі вузу. 24 жовтня світ відзначає День Організації Об'єднаних Націй. В найбільшому вузі Закарпаття, Ужгородському національному університеті, його вирішили відзначити оригінально – квестом. Темою інтелектуальної гри стало знання та цілі розвитку ООН, яка була розіграна між студентами факультету історії та міжнародних відносин. За круглим столом вони змоделювали засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Наші студенти, саме студенти факультету історії та міжнародних відносин, вирішували змоделювати імітаційну гру, рольова гра, модель ООН. Метою було привернути увагу до студентства,
до інших факультетів, так якщо на нашому факультеті створено нещодавно, ми вже рік існуємо, відокремлений підрозділ, громадська організація «Центр молода дипломатія», де окрім лідерських організаційних якостей студенти можуть проявити будь себе де в різній сфері. Під час квесту студентів поділили на 13 команд. Кожна команда обрала для себе країну, яка представляла в ООН. Темою обрали військові дії на Донбасі. По черзі представники висловлювали свою позицію в цьому питанні, а також відповідали на запитання інших країн-членів ООН. Збройний конфлікт в Україні, який не стихає, попри всі намагання міжнародної спільноти його налагодити, продовжує нести загрозу безпеці регіону і Європи. На жаль, мінські домовленості не приносять відповідної користі, хоча ми з нашими німецькими колегами неодноразово наголошували на обов'язковості їх виконання. Квест був пророблений студентами. Зі слів учасників, готувалися до інтелектуальної гри не один день. Збирали якомога більше інформації щодо проблематики обговорення та позиції країн, які вони представляли. Зрештою, очікування були виправдані. Кожен студент зміг достойно представити країну на міжнародній арені та відстояти свою думку. Спочатку готувалися всі окремо, готували свої доповіді, потім ми всі збиралися разом ввечері і потім це все обговорювали. Тобто робилося такий цікавий захід. В принципі, всі дуже задоволені підготовкою нашою і викладачі, нам дуже важлива думка викладачів і гостей. Тому підготовка дуже хороша і пройшла в задоволення. Квест для студентів, як і загалом для Закарпаття, став першим. Однак, зі слів організаторів, він матиме продовження. Разом із студентами вишу викладачі в майбутньому планують і надалі підтримувати таку ініціативу, яка має не тільки пізнавальний характер, але й дає змогу опанувати практичні навички дипломатії. В Україні хочуть ввести податок на котів та собак. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 7220, у разі прийняття якого українців зобов'яжуть реєструвати та чіпувати домашніх котів та собак. Про це йдеться у пояснювальній записці до документа. Відповідний проект закону передбачає обов'язкову реєстрацію усіх тварин – диких, бездомних та домашніх. За перші дві категорії заплатить місцева влада, за останню – власники. У список потраплятимуть усі тварини старші 2 місяців. Якщо українець тільки купив кота або собаку, то зареєструвати їх потрібно буде не пізніше, ніж через 5 днів. За реєстрацію домашньої тварини необхідно буде заплатити збір у розмірі близько 170 гривень. При цьому законопроект передбачає введення штрафів і кримінальної відповідальності за умертвіння вагітних домашніх тварин, їхнє усипляння в присутності дітей. Крім того, вводяться штрафи і за неприбирання екскрементів собаки – від 850 до 1700 гривень, за використання тварин для жебракування – від 5 тисяч до 20 тисяч гривень, за розведення безпородних домашніх тварин на дому – від 5 до 20 тисяч гривень, за відмову від стерилізації тварини, а також за продаж котів та собаки з рук без документів. Собаку на варту кордону. Андрій Лозовий передав Національному кінологічному центру прикордонної служби подарунок від лідера радикальної партії Олега Ляшка – цуценя ротвейлера. Кілька місяців тому у ротвейлера Олега Ляшка народилось 8 цуценят. Під час свого візиту на Львівщину депутат пообіцяв прикордонникам віддати одного на службу, щоб захистити кордон від порушників. Виграти чемпіонат України, аби поїхати до Києва на чемпіонат Європи, а звідти на Олімпійські ігри до Аргентини. Такі амбітні плани вже будують собі спортсмени з вільної боротьби. На Закарпатті вперше відбудуться змагання з цього виду спорту. До Ужгорода вже з'їхалося близько 500 спортсменів з усіх областей України. Більше про спортивний захід у наступному сюжеті. Захоплення, китки, підніжки та перевороти будуть дивитися глядачі під час змагань. Близько 500 учасників 15 та 16 років боротимуться у прямому сенсі за першість у 11 категоріях з вільної боротьби. Це учасники, які до цього вибороли перемогу в своїх регіонах. А обов'язковими умовами участі є дозвіл батьків та медичний огляд спортсменів. Наші вихованці у спортивних школах обов'язково проходять медогляд 2 рази у році. І перед тим, як поїхати на якийсь відповідальний старт, починаючи чемпіонат України, вони проходять диспансеризацію у нашому обласному диспансері. Турнір триватиме 3 дні. Закарпаття на змаганнях представляють 26 спортсменів за результатами чемпіонату Закарпаття. Із збірної команди Закарпатської області буде приймати 26 учасників. Із них 13 хлопчиків, 13 дівчат даної вікової категорії 2002-2003 року народження. І це спортсмени, які попали по відбору по проведенню чемпіонату Закарпатської області та сформували збірну команду.
Правила вільної боротьби прості. За два періоди, які тривають по 2 хвилини, потрібно поставити суперника на лопатки або виграти за кількістю очків. На Закарпатті змагання такого рівня з цього виду спорту вперше. І, як кажуть тренери, провести турнір дозволив швидкий темп розвитку цього єдиноборства в нашому краї, рівень якого, сподіваються, буде тільки покращуватися. Вже є воспитанники Закарпатської області, які в штатной команде есть, в резерве сборной команды по этому возрасту. Уже есть победители чемпионатов Украины по этому возрасту. Даже ваша воспитанница недавно в Афинах стала призеркой чемпионата мира. Ну, думаем, дальше будет розвиватися. За результатами чемпіонату України переможці у квітні зможуть взяти участь у чемпіонаті Європи в Києві. А вже після цього відбору буде можливість поїхати до Аргентини в Буенос-Айрес на Олімпійські ігри, які відбудуться у жовтні. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Нова котельня, перехід на енергоощадні технології, пенсійні зміни, реформа в дії. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.